Доброго ранку, у студії Анастасія Бачук. На вулиці Григоренка у Рівному вчора ввечері між двома чоловіками виник конфлікт, у ході якого один із них здійснив кілька пострілів із травматичної зброї в іншого. На фото – машина чоловіка, у якого стріляли. Ці світлини надав ЮА «Рівне» очевидець. Поліцейські проводять оперативно-розшукові заходи з метою затримання зловмисника та встановлення усіх обставин подій. Про це повідомила речниця Нацполіції області Ольга Ангелова. Юристи Національної ради з питань телебачення та радіомовлення вчора подали апеляцію на ухвалу Сарненського райсуду щодо заборони відключення аналогового телебачення. Про це повідомив представник установи на Рівненщині Дмитро Тарасюк. Приїжджала начальник юридичного управління Анна Чумаченко. Значить, вона ознайомилася на вимогу свою, значить, і суддя дозволив із подробицями справи, яку розглядали раніше. Ну і будемо очікувати рішення суду. Я вважаю, що аналог треба було відключити ще 5 років тому, тому що ми останні вже в Європі, які відключили аналогове телебачення. А це заважає, оце аналогове телебачення. Не було можливості розвивати сучасний інтернет. Ми всі хочемо мати швидкі 4G, 5G, 6G. Ну, а треба звільняти відповідний частотний ресурс для того, щоб розвивати інші технології сучасні. Нагадаю, 30 серпня Сарненський районний суд виніс ухвалу про заборону відключення аналогу на Рівненщині. Позов проти Національної ради з питань телебачення і радіомовлення та концерту радіомовлення та телебачення подала місцева жителька. Мовляв, держава не забезпечила соціально незахищене населення засобами для переходу на цифру. Попередньо було анонсовано, що з 1 вересня аналогові телевізійні канали на Рівненщині зникнуть з ефіру і область повністю перейде на цифрове мовлення. У Рівному нараховується близько двох десятків будинків, у яких досі функціонують сміттєпроводи. У КТП 1728 хотіли б їх всіх заварити. Майстриня підприємства Наталія Антонюк повідомила, що працівники не встигають прибирати подібні камери. За її словами, на очищення одного будинку затрачають близько 2-3 годин, тоді як на збір сміття із спецмайданчика – близько 15 хвилин. За словами майстрині Наталії Антонюк, цього року сміттєпроводи заварили у 6 багатоповерхівках. Для цього необхідна згода усіх мешканців будинку. Зараз продукти переробки йдуть, люди консервують, всякі очистки. Воно ж псується. Іде воніс, піднімається, я живу на 6-му поверсі, до 6-го поверха чути смердіння то. Ну, то ще через трошки тут і щури заведуться, будуть бігати. Це ж неможливо так далі. А ви не хотіли, аби заварили цей сміттєпровід? Я за, але в нас багато людей, які проти. А тут в нас нема, по суті, де поставити. Лермонтова 9 – це один з таких проблематичних будинків, які б ми хотіли дуже заварити, поставити контейнери. Але люди проти, відмовляються. Перше, в нас не входять туди контейнери. Нас забезпечують контейнерами об'ємом 1,1 куб, які не проходять двірні проєми, які є в цих сміттєкамерах. Це перше. І друге – високі парапети, яких теж неможливо забирати ці контейнери. От, і тому існує такі проблеми. Це за вихідні дні, субота, неділя, і вже завалено, ви бачите, які робиться, яка антисанітарія. Сьогодні збігає триденний термін, протягом якого мали з'ясувати причину займання автомобіля депутата Рівнеради Святослава Стельмащука. Такий термін називав речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Нагадаю, в неділю вночі біля будинку номер 64 по вулиці Чорновола загорівся «Мерседес». Повідомлення про займання рятувальники отримали о 1:15 ночі. Вогонь знищив моторний відсік, лобове скло та передню панель автомобіля. Депутат Святослав Стельмащук вважає, що це був підпал. Почув вибух і сигнал своєї сигналізації з автомобіля, вилігнув у вікно і вже повністю автомобіль горів з передньої частини. І пролунав вибух. І ще 2-3 вибухи було. Маємо ситуацію, як повністю згоріла передня частина. 100% це підпал, пов'язаний з політичною діяльністю, також, можливо, з державною службою.
квітні Святослав Стельмащук став членом фракції ВО «Свобода» в Рівненській міській раді. До того був позафракційним. У Рівнораду прийшов від партії «Громадський контроль». Працює Святослав Стельмащук начальником відділу контролю за використанням та охороною земель у Костопільському, Рівненському районах та місті Рівне, управління Держгеокадастру в області. Наразі у мене все. Я передаю слово своїм колегам Юлії Корецькій та Івану Трофимчуку.